Привіт, Україно! Якщо буде потрібно нам це, вийшли з положення, щоб не їхати додому, то це все пусте. Про нашу ідею відновлення робочих колес, ну щось таке, за 30, коротше кажучи. Ну, в нашому випадку це була самоочистка від робочих зубів. Знаходимося ми зараз на посівах кукурудзи. Потребує своєї уваги. Буде в цьому році видно в кращу сторону на рихленні. На 99% можна сказати виповнені. Якось так. Буквально там пів сантиметра і... Прийшов час зняти огляд наших озимих. По центру я стою, пропуск, боронування до сходового. Сьогодні ми таки виїхали на основний обробіток ґрунту, виїхали на своїх конях. Сіємо ми тут аракар. Зараз ми йдемо по нашому широкорядному посіву. Тобто метелик свою роботу робив завжди на відмінно. Фарба свіжа всюди, тому картинка нормальна. Будемо точити. Значить, отакий у нас тут коробок всередині. А з цієї сторони ось такий ось хамутик теж стоїть, ось він. Зараз, о, отак видніше буде. Щоб теж подшипничок далеко не виходив в місті з клавіш. Ходить легенько туди-сюди. Тріщинки були отам от. От така справа виходить. Боже, як страшно було, коли топав ногами рядом. Ну, як... Власне кажучи, як у відео про встановлення, ніхто нічого не міняв. Мінусів ніяких немає, одні плюси. Ми молотимо кукурудзу. Далі вже назнімаємо трошки з коптера вам для цікавості. Ну, маємо таку картинку. Ходимо ми зараз по рихленню. Тут прополку ми не проводили і навряд чи будемо проводити. Це буде поверхневий огляд на стан посівів, характеристики, стан поля, візуальна складова самого соняшнику. Нітрамофоска з містом сірки. Ну, непогана на вигляд, крупненька така. Ще модернізації там, чи надбаємо, чи їсть модернізації. Але поки для тренувань, я думаю, вистачить і того, що є на сьогоднішній момент. Дякую за перегляд. До побачення.